Ініціативи миколаївських волонтерів не мають меж. Від сьогодні бійці, які відправляються чи повертаються із зони антитерористичної операції залізничним транспортом, зможуть перепочити, отримати кваліфіковану допомогу юриста і психолога на залізничному вокзалі. Спеціально для військовослужбовців там відкрили кімнату відпочинку. Миколаїв став третім містом, де відкрилась кімната відпочинку для військовослужбовців. На другому поверсі залізничного вокзалу волонтери облаштували куточок, де відтепер зможуть відпочити бійці в очікуванні потяга, перекусити, почитати книги та журнали, подивитись телевізор. Руслану чекати потяг ще 5 годин. Боєць 79-ї окремої аеромобільної бригади їде додому в Тернопільську область у відпустку. Наявністю такої кімнати задоволений, говорить, за декілька годин очікування відчув гостинність та увагу миколаївців. Та нормально, в принципі, в таких умовах, як ми перебуваємо, то тут взагалі красиво. Кімната відпочинку працюватиме цілодобово, поки вона розрахована на 30 бійців. Але волонтери зазначають, це перший крок. Що він бачить там? Він бачить бліндаж, він бачить окопи, він бачить, як говориться, одні і ті ж лица. І ми хочемо тут створити таку ауру, щоб чоловік, зайдя сюди, сказав, боже, я вдома. Самая малость, которую мы можем на сегодня для них сделать, это окружить своей любовью и теплом и поддержать, если можно, морально, материально и физически. Подібні кімнати відпочинку вже працюють у Дніпропетровську та Харкові. Саме там наші волонтери вивчали досвід. Буквально при мені 150 бійців зайшло в цей уголок, в кімнату, отримали від 4 волонтерів, вони були просто как бы на разрыв, да, всю помощь, горячие бутерброды, кто-то зарядил телефон, кто-то смог юридическую помощь получить, кто-то книги с собой взял. То есть все это дает возможность нам чувствовать себя, бойцы должны почувствовать себя защищенными. Військові такі інновації радіють. Говорять, волонтери вже давно допомагають нашим хлопцям у вирішенні будь-яких питань. І ця допомога надзвичайно доречна, адже потік військових через вокзал дуже великий. В день, ну, человек 300, это точно, это стабильно. На все поезда, даже наша бронь, ее просто не хватает, потому что очень большой поток. Я считаю, что это очень хорошее, как бы, предложение, ну, и помощь от волонтеров, поэтому я считаю, она необходима. Днями ще одна кімната відпочинку відкриє свої двері для захисників батьківщини на Миколаївському автовокзалі. Волонтери звертаються до небайдужих миколаївців за допомогою, адже ми разом можемо і мусимо облаштувати комфортні умови нашим захисникам. Наталія Ічкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.